Ребята, она уехала, бросила меня. Да, это верно, блин. Она уезжает, бросает меня. Да. Да? Да. Ну, видишь, как я предугадываю этот сюжет. Друзья. Женечка, всем привет. Ну, Ника, уезжай, кидай меня. Я не бросаю тебя. Я все слышали о том, что я тебя приглашала с тобой, с собой, но ты не захотел. У нас ранок. 6 годин ранку. 6 годин. 6:30 утра, потому что я когда езжу в транспорте, в маршрутках, мне очень плохо. У меня начинает тошнить, у меня... темнеет в глазах, и мне очень сильно плохо. Я боюсь там или обрыгаться, или потерять сознание. Это очень хорошо. Блин, спина болит. Пипец, когда же она, блин, все пройдет? У нас вообще ранок. У нас такая погода. Вообще. Дуже холодно, чуешь, блин? Так у меня кожанка нормальная. Это же оно холодно, потому что 7 утра. Ну, не знаю, блин, такая холодина, блин, я вообще, я очень не могу открыть. Ну вот, ты уже, блин, собрала свой узелок. Кого? Узелок. Какой узелок? Ну, так кажут. А, на палочке? Котомочку? Котомочку, да. Котомочку? О, тут уже собирается. Мабуть, сваливает. Ну, я тебе, бульбашка, оставляю самое важное. Боже мой. Женечка, никакой трагедии. Не начинай от этого. Ты ж видел, что я каточек привезла, чтобы одежду, ну... Где? То вот стоит новый каточек. Я понял. На 80 листочков. Это для волосиков надо. Это не беру, и это тоже не беру. Салфеточки тут. Все, мой маленький Женечка, любименький. Расчесочку возьму. Це здаюся я і моя нацистська свастика. Більше нічого нема. Це кошмар. Женя, ну не придумай. Що у тебе за таке горе прям? Не бери до хера, блин, не тяни нічого. Жень, та я нічого і так не беру. Важке, я нічого і так не беру, я не знаю чому. Карандаші ті. Кроси в цій старі оставляй тут, потім, якщо що. Выкину. Не, выкидывать не надо, я повезу домой, хай будут там. Выкидывать не надо. Не выкидывай. Выкидывать ты шо? Тебе холодно, да? Это хорошо, что холодно. Это тебе холодно, або ты в трусах. А я сейчас надену кожаночку, и будет очень даже хорошо. Ой, как я уже хочу на улицу, там так хорошо, наверное. Да. Маленький, но уже, я уже за тобой скучаю. Уже скучаешь? Я еще не А понимаю. я тоже, я буду плакать за тобой. Ты же говорил вчера, что ты не будешь плакать, я тебя спрашивала. Ты же меня обманул? Ты же говорил, что ты не будешь плакать. Женя, что это за новости? Ника уезжает. Так я же вернусь. Ты не успеешь. Посмотреть, как уже неделя прошла. Я ж приеду. Что ты в самом деле? А мне все равно. А мне завтра тут в лекарню, блин. А, тем более, будешь... Буду лягать. Ну, может, что? Никто не положит его. Она... Я не могу ни нагнуться, ни вперед, ни хера. Да, не нога начинает неметь, короче. Это ты болеешь, тебе не надо нагнуться. Потерпай. Так же вот, видно. А это специально задумано, я в маршрутке надела именно вещи, которые видно животик. Чтоб потом вот так... Так они тебя реально пропустят. Так. Женя, один бы раз поехал со мной в маршрутке, посмотрел бы ты, пропускают они? Скажешь им, ну блин, разошлись. Иди, блин, мамзель. Мамзель? Да. Так и казать? Да. Видно очень. Конечно, ты что? Да ладно, я еще 15 минут с тобой посижу на бане. Кукуруза. Как я кукуруза? Такую.
За мной? Ну, сколько в тебе денежек? Сколько в тебе денежек? Перевірив. Женя! А що це такого, ті господи? А не розкидуйся, блін, гаманцями, я не буду, блін, лазити. А я тебе довіряю. Ні, я ніколи в житті не лажу взагалі. Це так просто глянув, думаю, щас. Да, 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 я не лажу, ну це так. Ну це так було для екстриму. Льолик, маму слухай там. Не бойся там. Добре, маму, тільки слухай мою Льолик. Ой, жопа. Я буду скучати. І я буду скучати. Приїжджай швидше. Я дуже сильно вже скучаю. Там будь умничка, хорошо? Так. Да. Веди себе прилично. Буду дуже прилично тебе вести. Все, я тебе люблю. Я тебе люблю. Mm. Ой. Льолик мій. Це мій Льолик. Мій синочок. Ти увозиш мого синочка. Це ж мій синочок. Зараз муха-корова залетить. Муха-корова. Ну, сам будеш її у вікні закривати. Я тебе жду. Я тебе теж жду. Все. Хорошо. Все, Ніка поїхала, я остався один. Завтра утром йду сразу в лікарню. І буду, завтрашнього дня йду вже в лікарню, і буду лягати в лікарню, бо дуже і нога болить, вже починаю шкандибати. Що робити, не знаю. Коротше, це якийсь кошмар. Чуєте ось і тривога. Близько 3 часа ночі. Боже мій. І хер його знає, ребята, так прилетить сюди чи не прилетить, блін, щось. І як спати? Це постійно так. Зараз вам покажу одну фішку, може хтось вже стикався з такою. Ось дивіться, у мене поддон, у мене одні тріщини. Дуже великі, кстати. Зараз буду цим усім набором замасковуватися все. Це ремкомплект я, коротше, купив. Ось така, вона дуже, блін, прям провалюється. Бачите? Тріщить. Просто вода проливається туди повністю. Ці ще нормальні, ці взагалі тримаються. Ну, зараз будемо засверлюватися, коротше, треба засверлити отут вкрай. Отут треба вкрай засверлити, і тут вкрай засверлити, щоб нагрузку розгрузити, щоб далі ця тріщина не йшла. Ось така тема, ребята, вийшла, дивіться. Зробив я. В общем, висохне, подивимося. Перевіримо, бо треба вижидати 24 часа. Друзі, всім доброго дня, доброго вечора чи доброго ранку. Я тільки проснувся. Починаю збиратися. Лола спить. Ніки нема. Мені дуже-дуже, звісно, скучно. Я зараз збираюсь, ви знаєте всі куди, збираюсь у лікарню, не знаю, положить. Чи не положить, наскільки, але ситуація вже критична, бо вже починає ногу віднімати потихоньку. А це не є добре. Зараз покидаю все, що можна, коротше. Бігом, бо немає навіть часу. Просто нема часу. Це все буду
збирати. Встигаю ще для вас відео випускати, бо нарвався на такий графік, що треба випускати кожного дня відео. Тим я ще сом і піпець душ, навіть мене не привів у такий стан. А, блін, нога вже болить. Треба підстригатися, але коли, блін, я не знаю, до перукара не встигну, навіть, дуже записатися. Без Ніки дуже якось, вообще, блін, ну не так. Дуже не так. Оцю, мабуть, тарілку я візьму до лікарні. Да. Оцю тарілку я візьму до лікарні. Також ложку. Ну, а чашку я не знаю. Брати чи ні. Все одно взяв чашку. Треба брати ще чашку. Все. Практично справився з усім. Шанель. Блін. Чекав, ця штука класна, автоматична. Ви якось дивилися, да, у відео, я вам показував, на Аліекспресі заказав. Вообще така тема класна. Автоматичне світло включається. Дуже круто.